То немає. Шукаються тепер босоножки. Да, я ж не витягувала свої капці, справді. А, як же не мої? А ви ж в лікарні в них були, пані? Ви ж в лікарні в них були, пані? Ні, я не вмію. А, що знайшлися капчики ще мого малого? Ну, ще малого капчики Я не була знайшли. в лікарні. М, Ти від мене взяла дві Ну пари, що? я взяла капці. Я Ти від складала мене взяла босоножки. Пані, речі віддавайте з Нижньовартовська. Що, Гроші знайшлися віддавай. босоножки? Гроші Гроші віддавай? віддавай. Гроші, іменно, що гроші віддавай. 6 тисяч доларів, Гроші де? віддавай. 6 тисяч доларів, де? 19 тисяч гроші віддавай. 6 тисяч доларів, квитанції є, слава Богу. Як це я їх зберегла, а то я дорога. Що витягуєте, пані, всі червоні капці? Що ти забрала? Ти Витягуйте, пані, всі червоні капці. Одежу ж я забрала. Безсовісна Одежу така. забрала. Ти ж мені не купила нічого за пазурчик. А ти ще з тих грошей, що я на лікарські збирала. Знайшла капці червоні? Злодюга. От іменно, що злодюга. У мене там було що красти. У мене там було що Злодюга. красти, злодюга. Ти ж навіть за мої гроші, за ті, що я лікарські збирала, Знаєш, що ти злодюга. синочкові купляла речі і собі. Ти знаєш, що ти Правда? злодюга. Ти знаєш добре, що ти Синочкові злодюга. купляла речі і собі, за мої лікарські, ті, що я Я заробляла. купляла Так. речі. Синочкові, племінничкові речі купляла. Знайшла вишневі капці, безсовісна така. Ну, то я звідки знала? Ти звідки знала? А зараз як знала? Або б шукала. А зараз Ти як мене знала? взяла, і ти сюди поставила, і повзи чорта Хто поставив? Та не я сама. Вони все там стояли, то що я пакетики складала, щоб було акуратно. Скажи, що я поставила на шафу. Ну я не пам'ятаю вже, Я що не я шукала, поставила. я Я до все хати став... Вони там прийшла. все стояли. Я пані. лезу до хати прийшла. Вони там все стояли. Я не лазила по шафах, хто тільки Да, ти пані, лазиш ти по ви шафах. що? І збираєш і виносиш. Ні, пані, я тільки приношу. А то ви виносите, бо вам не було що Ні. приносити, пані. Бо Безсовісна. вам би вашої пенсії на їду не хватило. Безсовісна. Сама безсовісна. Я обходжу, І безлична. як можу. Безсовісна і безлична. Нагла і Я підла. поставила Федісові, я де мала Батьки сумки дітям такі. їздили по заграницях, заробляли. Так, А так, Нелідь так, тягнула. Нелідь тягнула. Що з татом? Що з татом? Я товари по 4 чемодани привозила. Що з татом? І Роман Миколаївич робив визов На, через та своїх мама, знайомих. то тато купувала. Та ні, пані, то ваші капці. Що, забулися? Пані, О, мої капці, я тебе тільки питала, ти що не сказав, я поставила до шафи? Що ти я не хочеш? ставила до шафи, пані. Що ти Я не хочеш? ставила до шафи, Дай пані. мені. То ви ставили, я вам пакетики давала, пані. Пані, дай Боже, щоб ти більше То ви нічого подивилися, що не я говорила. в пакетиках. Да, то ж ваші Ніхто не капці, пані. говорила, Чи ну, ні? Я То не жіночі знаю. капці. Чи Я не знаю, чоловічі, що чи це татові капці. ще? Татові ще я купляла. На, Максим доходити вже. Татові ще я На. купляла. Максимчика Михайло довше дуже нож. тому дасть. Михайлові дам. Якому Михайлові? Та тому, що ти то весь час татові мішаєш. капці. Ні, пані. Мішаєш? Я не буду мішати. Бо я ніяк не дійду до музичної школи. Не сказала, що поставила до шафи, напиши, щоб не їхала на віки сюди. Написати, щоб не їхала. Тут вони кажуть. Мгм. Дзвони, кажу, сама як поставила, я ж собі віддала в руки, ще казала, що я не маю з ким ходити до них. А тепер Я вам, пані, пакетики давала. Знайшли капці? Знайшла, бо воно є. Ну то щоб мене не чіпала більше. Я тобі сказала, Поняла, по-людськи. Нелі? Я тобі Поняла, Нелідь? Бо я могла мати зараз не одну хату в Чабарівці або в Троянівці, або де завгодно. Купляй, Зрозуміла ти? купляй. Я не те. Я ж кажу, Я не те. 4 крісла, 2 хати по 400 доларів. Я не те. І щоб я не терпіла Нелідь тут. во. Іди і купляй, тут він дає. Іди і купляй. Зрозуміла мене? Нелі, ну, а де? Щоб я сюди вбухувала все життя капітал, а щоб ти мені тут печінки вижирала, Я тобі не то такого визираю. більше не буде, поняла Я мене? тобі не визираю часом. О, забирай ті капці, мені тих капців не треба. Добре, ти не будеш палити татові капці носити. Я не буду палити. А вона поставила, та ж взяла в руки, у мене ті капці, кажеш, Я тобі ще другі ремонтувала. ти мені Я ремонтувала. ще другі ремонтувала. Які ти ремонтувала? Та ти Я ще другі ремонтувала, ці новенькі були, да. Ну і все. Угу. Возила по чобітках, по базарах, чорті куди. Бо її все не підходить. Що ви це хочу сказати? Я? Я в їх купила, Що, нічого. продавця привезти з чобітка? Я приведу. Приведи, щоб скажу. Приведу. Приведи, я теж його знаю. Ти подумай. Не переживай. Ви збирати свідків тепер. Тут є що збирати.
І про бабусю Мариню. Збирай. Мгм. І про літню кухню, як ремонтувалася. І про те, як мене лупила нелюдь. Тебе мало... Безлично, мало лупила. Ти нелюдь не прибирала в хаті, відколи я з початкової школи була ще. А тато штори вішав. Не бреши, кажу. Я не брешу. Я собі заберу це, постав. Не треба брехати. А я не брешу. Це не боїться. А я не брешу. Може, не добре на мене? Ага. Так. Ну, не так. Були б вже добрі на тебе, точно. Або чого точно буду добре на мене. Угу. А я їх татові купляла. Ну, що тато? Ви є що не тату? Ні, ти Макіновська. Знаєте, як... Не збирається приїжджати ця гадина? А ні, то спочатку треба експертизу зробити. Поїдеш і десь робити. Та в таких капцях не ходять, А пані. я буду ходити, куди А, ти будеш ходити. Пані, І ти будеш носити продавати. Ну, Ти будеш носити продавати, ти ж тягнешся. Нічого, я напишу статтю про те, як мати мільярдера, штучного, злочинця, здирає печінки і видирає з дочки і шкіру. Воно без того, без защіпок, без защіпок, то я його не хочу. Я сьогодні глисав не дуже. Ой. Ой. Я тобі по-людськи сказала тобі. А ти ж... Ти не поможеш по-людськи, навіть по-людськи не може. Ага. Збирай. Слава Богу. Ой, вже би не знаєш, що на себе тягнула. Я тобі сказала, дай мені Добрий вечір. солодку. Ця мола була. Тільки що встала, вибачте, я дзвонила недавно. Тільки що встала, знайшла ті капці, що шукала. Ти на завтра просто я не знаю, де вони, і які вони. Вона тепер витягнула, я їх бачила, звичайно, я тепер пам'ятаю. Ну на завтра, мав бути, там вже не раз таке було в інтернеті викладено. Ей, Боже, Боже. Відео буде в інтернеті. Відео буде в інтернеті, запис буде в інтернеті. Давай. Поки що дякую, не приїжджайте, вибачте. Дай мені сюди. Я буду писати, пані, підете в міліцію і скажете, я викладав в інтернет. Я не маю помилітися ходити. Я зроблю, що можна Буду писати заяви і буду брати Мені установу. бігала війську, до міліції кликала, дійсно. Можете приїхати, як хочете. Просто вона знайшла вже капці. Вона встала тепер і знайшла капці свої. Бо вона сама поставила ті капці, Я їх не розумієте, ставила. що вона сама Я їх не потоненькі ставила, то тільки потолочки побачте новенькі. оце. Це червоне, оце лице. А чого не Я слухаю. сказали, що знайшла капці? Вона ж встала і знайшла капці. Вона на завтра готувала провокацію. Це постійно так. Це вже не раз дитині не треба дати спати в неділю рано. Слухай, Вона ходить і каже, щоб случай син не спав, щоб слухай, не робив. бреши, я кажу. Не бреши, на тобі твої капці. Складайся і вези далі. Вона не йшла, вона сама встала, коли я позвонила. Вона тут обзивала сволочі і так далі. Хто обзивав? Казала, що мене Хто Бог обзивав? скаре за неї і А пішла то ти шукати з капці. ким говориш, під другим, а тим... Ну що, Донечко, не накатуй мій Можете не друг. Що приїжджати. я нині народилася, то тебе Бог старий, я тобі кажу, Бог на світі є. Ти кажеш, що нема Бога, що... Нелюдь підла, ти не зробилася. Ти не зробилася, в тебе кусочок коло хати, клаптик, бабусі було 2 городи і худоба. І вас 2 треба було нагодувати. Ти не оцінювала ніколи, я не скотина. Я не скотина, поняла, сама така. Сама така. Сама така, я наробилася, по вікнах налазилася, все. І мені дитину годувати, і гроші заробляти, бо я мала отримати пенсію, нелюдь. Що тобі не А ти ходиш по хаті і кажеш, що сука получить пенсію? Не Тут. бреши, я кажу. Я не брешу, нелюдь. Не бреши. Я не брешу, нелюдь. Ти перестанеш мене чіпати і поїдеш до синочка, мільярдера. От він то не виконує свої конституційні обов'язки. І відказався нагло від мамочки. Розумієш, від мусі. А він не має права відказуватися, тим більше такий мільярдер. Тим більше, що я мусю. Тим більше, що я мусю все життя тільки доглядала. Тільки я доглядала мусю. Я теж наробилася цілий день. Розумієш ти? І вчора наробилася цілий день, а ти вчора лежала цілий день. І нині наробилася цілий день, поняла? А ти ніколи не вміла чужий труд цінувати. В тебе одна мама була в чужих людей, а друга мама ішачила, і хотіла скоріше вмерти. І просила Бога, що дай Боже легкої смерті. Я тепер розумію, чого вона просила Бога. Не пам'ятаєш, нелюдь, як бабуся казала, дай Боже тільки легкої смерті.
І з нервовим лишаєм лічилася в лікарні. Нелюдь. Розумієш ти, нелюдь? Бо ти на слова казала, ой, мамо, а потім казала, піявко, ви мені нічого не дали. І го 3 штуки худоби, 2 свиней, крилі, кури, качки. І давай, таскай. Як корми привезли з прокуратури. Нелюдь підла. Манделяцію робила, значить я сила від гідроперіту, да, кажеш? А що ж, я ж ніколи не робила. Я завівку робила рази 2, може 3, не більше. І то 3 вряд ли, певно, рази 2. А завівка більше шкодить волосся, чим 1 раз покрасити гідроперітом. Бо я 1 раз практично красила гідроперітом. І всі красили гідроперітом, ніхто не посеє, тільки я. Тоді всі красили гідроперітом. Нелюдь. Розумієш ти, нелюдь? А ти в манделяції ходила. А бабуся з 3 худобами не менше, як 2-3. Зі мною маленькою, з крилями, качками, курми, крилями, свиньми, 2 свиней постійно. Правда, нелюдь? Нелюдь підла. Нелюдь підла. Ти таскаєшся, брешеш в суді. Ти там багато набрехала, нічого. Я тобі дам нелюдь, мати мільярдера, преступника. Мати мільярдера преступника, дре шкіру з дочки. Шикарна стаття. Я Шарія обов'язково попрошу допомогти. От тепер я аж попрошу Шарія допомогти. Може він щось ще зробить по-людськи. Розумієш? 2 держави за тебе, кажеш, нелюдь, да? Не переживай, нелюдь. Не переживай, ти не будеш мені тут строїти погоду, щоб я нічого не записала і нічого не написала.